Протесту російському Кемерові на третій день лише після масштабної пожежі у розважальному центрі до міста приїхав кремлівський очільник. На вулиці майже одночасно вийшли тисячі людей. Вони не вірять офіційній статистиці щодо кількості загиблих. Влада твердить, у вогні загинули 64 людини. Але надвечір на тій такій акції протесту з'явився лікар лінійної бригади швидкої допомоги, який привселюдно заявив, у моргах міста понад 300 тіл. Місце, де загинули десятки, зачищають заради одного. На площу перед торговельним центром у Кемерові, де сталася пожежа, не пускають нікого, пишуть журналісти. І усе, аби тільки Путіну ніхто не заважав, спокійно на камери покласти там квіти. До регіону очільник федерації прилітає вночі сумнозвісним кокаїновим бортом. Тим самим літаком, яким російські дипломати переправляли з Аргентини наркотики. Хто на облавку, стає відомо лише коли Путін з'являється перед камерами. Перед об'єктивами провів і показову нараду з чиновниками. У трагедії чотириразовий президент звинуватив злочинне недбальство і принагідно поскаржився на корупцію. Справку ніякої не отримати без денег. А деньги заплатив, все що вони підпишуть. От в чому біда. Тим часом у центрі Кемерова на неузгоджену з владою акцію збирається натовп. Сотні, а потім і тисячі людей вимагають правди про точну кількість загиблих. У соцмережах твердять, їх 3, а то й 4 сотні. Офіційно жертв 64. Правду! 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 На центральну площу міста мітингувальників не пускають. Вона оточена ОМОНом. Губернатор Тулєєв, який жодного разу не вийшов до родичів загиблих, за те, що сталося, вибачається перед Путіним. Водночас мітингувальників, що зібралися у середмістя, звинуватив у корисливості. Мовляв, ті на біді хочуть вирішити свої проблеми. Це взагалі одні родственники погибших. Це взагалі от, ну, ті, хто постійно в затьорі. Нападає на мітингувальників і заступник губернатора. Молодочек, ви що, хочете поп'явитися на горі? Мене погибло Вострика, сестренка Сабадаш, Альона Ігорівна, жена Вострикова Елена Сергеєвна, троє дітей, 7-5 погоди. Погибло. Врешті-решт протестувальники упустили на центральну площу. Тим, хто не вірить владі, мер Кемерова запропонував відвідати міський морг, аби пересвідчитися, що кількість жертв від них не приховують. Поки ініціативна група їде, на площі у Кемерові, мабуть, вперше за багато років пролунало про найпотрібніше для сучасної Росії. Путіна в відставку! Путіна в відставку! Ті ж таки родичі збирають власні списки. Зниклими безвісти називають 85 дітей, кажуть їм від 10 до 13 років. На площу повертається група, що побувала у морзі. Запевняють, прихованих владою загиблих не знайшли. Жертв, кажуть, таки 64, і більшість – це діти. От я лічав взрослих, чисто більших взрослих, в районі 20 взрослих. Замикання проводки або застосування відкритого вогню. Ці дві версії трагедії російські слідчі називають основними. У рамках справи затримали 5, зокрема директора компанії-власника будівля, орендаря та охоронця, який міг вимкнути систему оповіщення. Тоді як сама пожежна сигналізація у центрі поламалася ще за тиждень до загоряння. Поки триває розслідування, Путін оголошує жалобу за жертвами пожежі по всій Росії. Почнеться вона завтра, за 3 дні після трагедії. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.